Дата запису 3 серпня 2021 року. Місце запису – селище міського типу Обухівка Дніпропетровського району Дніпропетровської області. Хто записав? Гуцуляк Любов Богданівна, співробітник Національного музею Голодомору геноциду. Респондент Юрій Григорій Іванович, 15 липня 1930 року народження. Петрово-Романський район, село Краснознаменка, хутір Луковівка. Оце так. А що ви знаєте про Голодомор 32-33? Та що я знаю? Знаю, що не було нічого їсти. Да. Нічого не вродило. От. І все. Люди падали. Падали. О. А мати ходила. Всю тряпки, які є. Ходила десь по хуторах. Міняла. І доставала щось-небудь. Ну, коли б піде, а коли не піде, нічого не мене. Прийде додому нічого, а весною ото тільки рогіз росте, виділювала з корінням, з усим, і там одламувала такі біленькі, м'якеньке, а солоденьке. Ото принесе, ото штук троє, так четверо, і здесе, і оце на сутки, нема нічого. Потім каже, на другий день я піду ще. Може, ще щось поміняю. О. На батька Іван. Я пішла. А ти вставай з печі. Вставай, тут супик єсть. Із дітей хоч ложечку. Іди, тільки недовго. Ну, мати пішла, прийшла, приходить, так, перед вечором. І до мене. А то є, Іван, вставай з печі, йди сюди. Гукала. Він не обзивається. Вона напів і на піч. Дійде його, а він уже готовий, холодний. Встала і давай кричати. Кричала. Коли приходить якийсь дід і приводить парня із парнем. Каже мати, та Іван уже дуба дав. Отак. От і вони пішли у дух. За ноги взяли з печі, витягли. На піл. А пол дерев'яний з досок. От покотом там спали. Мати взяла одіяло, а одіяло полотняне. Розіслала на полу, його положили отак. І давай так качати його. Скачали, узялись один за голову, той за ноги парень. І на бричку. Положили на бричку і повезли.
Козлина кладовище. Привезли і зразу ж викопали яму. Укидать, як укидать? Вішки, конячина, вішки взяли, вішки розіслали і його положили, щоб опускати його у яму. Два кінці там і два кінці тут. Взяли дідо одні, а парень другий. Отак опорні вийшли, опустили, витягли ті вішки, почали закидати. Коли везуть ще одного парня, діда, гукають, підождіть. Вони підождали, оп'ять на вішки і туди діда. Цього. І положили це батько і дід. Ну я не знаю оце. Їздив, нема нікого таких, щоб знали, де мій батько лежить. Це приблизно так кажуть, ну що. Ну що я, подивися на могилки велика, видно одно, що двоє. Ну я стільки. Года три їздив підряд, а це годів п'ять я вже не був, не знаю. Що там? То це бабу сховав, тепер можна їздити. О, не знаю, як вийде. А може я скоро туди піду. Це таке. Ноги не годяться, не годяться ніяк ноги. Ще й глухий, і сліпий. На один глаз я не бачу нічого. Цей операцію зробили. На це я хорошо бачу, а на це ніяк. Оце таке. А я вижив із-за того, що у сусіда була коровка, дід і баба. Я вже. Дід Іван. І баба Пропутка. І ото кожне утро, як я встаю, по двору ходять. Я ходжу по двору. І вона побачить гука. Гриша, іди сюди. Я прийшов. Пішли, я тобі молочка дам. Я пішов, отакенький кусочок хліба дасть і стакан молока. Я ото вип'ю і до мене отако на цілий день. А вечором нічого, а утром завжди давала. Матері і батькові не давала. А такі молодці були такі, що знають, у кого що є хороше. Тих ворували. Добивали і забирали, що там у тебе є. То коровку, то козу. І ось так.
Ну, у нас не було нічого. І отак ми прожили. А скажіть, що ще ви їли в голодовку, окрім цього молока? Та я ж кажу, із рогозу. Ось такі палички. О. А колхоз був. Теж в нього не було нічого. Піде мати до председателя. А він каже, нема в мене нічого. О. Каже, оце лушпинки є, будемо садити лушпиння. Картоплі нема, лушпиння з картоплі. Ото посада лушпиння. Оце тобі, каже, на ось лушпиння, оце їж. Ну що там з тих лушпині? Якби багатенько, а то що, ну що там? З кілограмчик тих лушпиння. Ну, ото ж таке. Борщ нічого. А потім ото мати заховала батька. А до неї пристав чоловік-інвалід. Без ног. Ні, у його ноги були. Так у нього із 3 років відказали. Так він ходив на руках. А ноги складав отак. Одна сюди, а туди. Отак. А він став портний. І от кому що треба, приходять до нього, він пошиє. Кому що? Я думаю, так проживали вже більше у 33-й. Батько помер в 32-му чи в 33-му? 32-му, бо вже 33-му мати вийшла ото заміж. А ви пам'ятаєте, хто був председателем? Той, хто дав лушпайки? Я не пам'ятаю. Не пам'ятаю його. А що мама казала? Що мати казала? Цей председатель, він був хорошим чи поганим? Та розі каже, хороший. Ділився з людьми. О. Ну теж старий же ж був.